Сегодня мы приехали на авиашоу. Сейчас мы будем показывать вам интересное. Мы будем гулять. Да? Да. Пошли? Пошли. Пошли. Вон второй. Пошел. Третьего не видно. А цей раз він робить москвичну кризя. Якщо стояти рівно під вони і якби в неї зірвати, то дійсно стане враження, що в ним з'явиться, що прийти можна відкоркувати з України.
Кажется, как самолеты летали. Конечно, они обалденно летали. Они делали три зубец, и они делали сердечко, это было классно. Сейчас летят эти парашютисты. Вот, это последний парашютист. Сейчас будут парашютисты падать. Стой, сиди. Да, классно. Сейчас будем смотреть. Сейчас я попробую. Машина, патрульная машина. Вони закручують, дивіться, вони закручують. Вони полетіли в Павлоград. Справа в тому, що нам тут всім пощастило, що ми в Майському можемо це бачити. А зараз в Павлограді не бачать, то нехай в Павлограді теж побачить прапор України. До речі, хочемо вам сказати, що... Сергій Міллер! Олександр Чалик! Стас Річка! Олексій Тімекін! Жолик Сергій! Ярослав Добров! Андрій Інченко! Мойденко Олександр! І Станіслав Комаревський! Повітряний відеооператор, який фіксував всю цю подію! Віва! Зі святом, українці! Ура! В небі! Вільного неба 2018 знов з'являється прапор України! Sit down!
Олька має Богдана, Карл має Клару, Валька має Степана, а я маю Фляму. Подписывайтесь на Полины канал, Паулина Блю.